Разом з новинами про готовність надавати нову важку техніку Україні, в Євросоюзі взялися облаштовувати інфраструктуру для її транспортування. Понад 60 мільйонів євро з європейських фондів виділили для Бельгії, аби автотраси та залізницю з портів Антверпена та Зебрюгге адаптували для транспортування, зокрема, колон танків до Німеччини. Європейська оборона повільно, але впевнено просувається вперед. Російська агресія проти України пришвидшує цей процес. Один із компонентів – це мобільність особового складу та обладнання. Кілька європейських країн постачають обладнання Україні. І у будь-якій воєнній стратегії вкрай важливо мати можливість робити це без перешкод. 30 мільйонів витратять на зміцнення автотраси із Зебрюгге до Антверпена, ще 30 – на залізничні та портові роботи в Антверпені. Ці порти часто використовуються Сполученими Штатами для розгортання військ на європейському континенті в рамках НАТО. І це не перша така ініціатива. Минулого року мільйони євро з європейських фондів були уже витрачені на модернізацію стратегічно важливої маневрової станції в Л'єжі. Це роботи на залізничній станції неподалік від кордону з Нідерландами та Німеччиною. На таку щедрість і, власне, нові вливання коштів в оборону Євросоюз спонукала саме Росія. Зважаючи на російську агресію проти України, проблема військової мобільності всередині Європи зараз високо на порядку денному. Таких проєктів із підвищення воєнної мобільності у Європі з квітня 2022 року запущено понад два десятки. Єврокомісія виділила на них 340 мільйонів євро. А нещодавно був затверджений ще мільярд євро інвестицій, щоб мати можливість протистояти РФ і допомагати Україні також бути напоготові у довгостроковій перспективі. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко для єдиних новин. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».